Друзі, привіт! Вітаю вас на 6-му уроці курсу по проектному менеджменту. І сьогодні ми будемо розглядати IT-контракти. Ті контракти, які заключає ваша компанія з замовником. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, повернемося на крок назад і подивимося, що в нас було в 5-му уроці, для того, щоб цей матеріал закріпився. Значить, про що ми говорили в попередньому уроці? Що проєкт – це тимчасова подія з чітко визначеними цілями, задачами, ресурсами, яка спрямована на створення унікального продукту. Що таке це визначення, краще вам запам'ятати. Кожний проєкт має свої елементи, цілі, що має бути в кінці, завдання, що треба зробити конкретно для досягнення цих цілей, ресурси, хто і яким чином будуть досягатися ці цілі, ризики, події, які можуть трапитися або можуть не трапитися і повпливати на проєкт, і має бюджет. Проєкти діляться за метою комерційні, соціальні, науково-дослідницькі, за масштабом та складністю. Поки ви початківець, більшість із вас, я думаю, що буде працювати над комерційними, простими проєктами. Детальніше про це можна ознайомитися в 5-му уроці. І що ми ще говорили? Що незалежності, що це за проєкт, він має обмеження. І обмеження заключається в часі, вартості та обсягу. Зміна одного з цих компонентів впливає на інші компоненти і впливає на проєктну якість. І проєктний менеджер – це та людина, яка має за цим слідкувати, керувати та робити якісь кроки по тому, щоб це не трапилось, щоб якість не повпливала. І кожний проєкт має свій життєвий цикл, тобто має такі кроки, які він проходить від народження до, скажімо так, його смерті. Це ідея проєкту та ініціація, планування, виконання, моніторинг та контроль та завершення проєкту. Рухаємося далі. Отже, як я вже сказала, що в сьогоднішньому уроці ми подивимося, що таке IT-контракт. Причому, що це контракти, які заключає компанія, де ви будете працювати, з замовником. Вам це треба обов'язково знати, тому що від цього залежить, яким чином ваші люди і ви будете працевлаштовані, яким чином ви будете виконувати цю роботу, чи вам треба вкладатися в певні терміни і контролювати години, чи вам можна не дивитися зовсім на терміни, тобто вам це треба знати і розбиратися в цьому. І ми подивимося, що таке ті контракти, які бувають елементи та їх види, і розглянемо найбільш популярні два типи контрактів – Fixed Price і Time and Material. Подивимося фактори, які впливають на цей вибір, і, як зазвичай, зробимо підсумки, і я вам запропоную теми для самостійного опрацювання. Отже, рухаємося. Нагадую, що я вам рекомендую записувати основні моменти, і поставити лайк та підписатися, за що буду вдячна. Отже, що таке IT-контракт? Це юридична угода, яка укладається між двома сторонами – замовником та виконавцем. Замовник – це компанія, яка, не компанія, це людина, особа чи компанія, яка хоче IT-послуг. Тобто це людина, яка прийшла до вас і каже: я хочу Instagram 2.0. Я хочу, щоб ви побудували мост на Шулявку, оновили його на Шулявки. Я хочу, щоб ви розробили ліки від кашлю. Я навожу ці приклади, це приклади, які ми в минулому році розглядали. Тобто замовник – це людина, яка щось хоче, їй щось треба, у замовника є потреба. Я хочу, щоб ви мені зробили навігатор для воєнних, де будуть всі послуги і всі покрокові дії, які мають робити воєнні та люди, які причетні до воєнних. Зараз я навожу цей приклад, бо в мене це такий проєкт, над яким я працюю, він є соціальним, і ми працюємо над цим проєктом. Тобто є замовник, який потребує якусь послугу, і він приходить, чи приходить до вас, чи він шукає компанію, яка надає ці послуги. І виконавець – це IT-компанія, або фрілансер, пам'ятаємо, що таке фрілансер, якщо ні, повертаємося до попередніх уроків і згадуємо, що таке фрілансер, хто такий, що це за людина, І ця людина надає послуги.
І кожний контракт має свої елементи, а саме предмет договору. Що треба зробити? Треба зробити Інстаграм, чи треба зробити ліки від кашлю, дослідити, чи треба зробити міст. Терміни, період. Коли ми починаємо роботу над Інстаграмом новим, а коли ми завершуємо вартість, скільки замовник буде платити за це. Тому що ви за цю вартість будете платити людям. Не ви, а ваша компанія буде платити людям зарплату. Якщо компанія працює офлайн, це буде оренда приміщення, світла. Це буде, до прикладу, якщо в нас зараз в Україні немає світла і всіх треба забезпечити екофлоу чи якимось іншими девайсами, щоб у всіх людей було світло, то це звідси теж платиться. Умови оплати, як і коли вона буде здійснюватися в перший день нового місяця, через місяць, не знаю, відповідальність. Хто несе відповідальність за те, що може піти не так. Кому належать права на розроблений продукт, тобто, якщо це в нас Instagram 2.0, то хто? Що? Це замовник, головний, компанія не має права привласнити. Це прописується в контракті, тому що різні всякі бувають випадки, і контракт людей захищає. Конфіденційність, що можна розголошувати, що не можна розголошувати, і умови розірвання цього договору. Зазвичай ви з цими контрактами зіштовхуватися не будете, тому що це не є задача проєктного менеджера, але ми просто це розглядаємо для того, щоб ви були, щоб ви знали і ви розуміли, де це може бути. І подивимося, які бувають види IT-контракту. Контракт на розробку програмного забезпечення – це коли ми робимо з нуля. Веб-сайт, додаток. Додаток, що таке додаток? Це ось додаток Монобанка, додаток, не знаю, супермаркетів Новус. Контракт на підтримку програмного забезпечення, тобто це вже цей додаток, до прикладу, вже зроблений, Монобанк, і контракт використовується для надання технічної підтримки, тобто це весь час, скільки буде Монобанк існувати, компанія, якась IT-компанія надає їм підтримку, щось може оновлює, якісь мілкі правки робить, ось це надає технічну підтримку та обслуговування існуючого програмного забезпечення, те вже, що існує. Контракт на впровадження IT-систем, для впровадження нових систем або оновлення існуючий. Контракт на аутсорсинг IT-послуги використовується, коли замовник передає IT-виконання, IT-завдання зовнішній компанії. Пам'ятаєте, ми проговорювали, що таке аутсорсинг. Це коли одна компанія передає іншій задачу, яку треба виконати. Якщо не пам'ятаєте і треба детальніше розібратися, гортайте в попередні уроки, там я детально розказую, що воно таке. А зараз ми на цьому не зупиняємося і подивимося два найбільш популярні види IT-контрактів, які заключаються на розробку програмного забезпечення. І перший контракт називається контракт з фіксованою ціною, а інший контракт з погодинною оплатою. Яка між ними різниця? Ми зараз будемо детально розглядати, але якщо взяти просто в двох словах, фіксована ціна. Тобто наперед визначається вартість, скільки замовник платить. І все. Він заплатив, він каже, я буду за це платити $1000, все. Він заплатив вам і більш нічого не змінюється. Чи ви вклалися в ці $1000, чи не вклалися, це взагалі його не хвилює. Це ваші проблеми. Він просто вам сказав, і ви це проговорили, і прописали це в контракті. А інший контракт з погодинною оплатою – це така модель співпраці, де оплата здійснюється за фактично витрачений час. Тобто ви подаєте, скільки ви часу працювали, і за цей час платиться замовником. Який тип вибрати, це залежить від багатьох факторів, ми зараз розглянемо їх детальніше. Давайте почнемо з першого контракту. Fixed Price контракт – це поширений тип договору, який використовується при розробці програмного забезпечення, і замовник платить фіксовану суму. Незалежно ні від чого. Значить, яким чином це працює? Що з самого початку фіксується ціна, тобто вона погоджується двома сторонами і залишається незмінною. Тобто приходить до вас замовник і каже, ось мені треба, так, хотіла розказати якийсь живий приклад, але згадала, що я не маю права ще розказувати про той приклад, бо там є конфіденційні умови і придумаю якийсь інший приклад. Це я хотіла свій приклад свого життя з фіксованою ціною розказати, але поки ще ми навіть проект не запустили, тому це я не можу розказувати. Давайте так, прийшов до вас замовник і каже, я хочу зробити додаток, не знаю, який додаток? Спортивний. Ні, окей, дай буде щось просте. Якийсь додаток. І він одразу каже, в мене є $3000,
ви маєте його зробити. І коли це пропонується, дається вимоги компанії, що треба зробити, дається оця от сума, якщо компанія погоджується на це все, одразу прописується в контракті. І замовник надає чіткий обсяг роботи, що має бути зроблено. Тобто він одразу має дати цей обсяг роботи для того, щоб компанія оцінила, чи вона зможе зробити ось цей обсяг роботи, і чи цей обсяг роботи він буде, вибачте, слово забулось українською, соізмірімий з цією ціною. Тобто, якщо компанія каже, так, я це зроблю, то вони підписують із цей контракт. І цей контракт має терміни. Вони теж визначаються там на початку. І, звісно ж, має ризики. Але ці всі ризики, вони лягають на плечі IT-компанії. Що значить ризики? До прикладу, у вас є ось ця фіксована ціна, да, $3000, і ви собі там якісь маєте терміни. І ви це все прописали, вірніше, компанія з замовником прописала в контракті, але щось пішло не так. Не знаю, людина захворіла, і у вас мінус один розробник, а він ключовий. І це ваші проблеми, ви можете попасти на гроші. Тобто замовник вам більше, якщо ви будете міняти цю людину, наприклад, на якусь іншу, та людина більш дорожче коштує, це будуть ваші проблеми компанії, бо замовник, його це не хвилює, він одразу вам сказав, скільки буде коштувати це. Або ризики пов'язані там з термінами, да, що у вас там людина захворіла, і там людина випала, це буде ваші проблеми, що, не знаю, ви будете організовувати роботу на вихідних чи інших людей, або чи буде компанія-замовник додавати туди додатково людей, які будуть працювати, не знаю, по подвійній оплаті на вихідних. Коротше, ці всі ризики лягають на компанію. І це буде проблеми компанії, а ви PM, проєктний менеджер, який веде цей проєкт, то це будуть ваші проблеми. З самого початку, коли ви новачок, вам це там не буде вас стосуватися, але потім, в подальшому, коли ви трохи виростете, то вас теж будуть туди залучати, ви будете в курсі, що у вас за контракт, який контракт у вас по проєкту і що там треба робити, і ви будете сюди залучені, тому вам треба це розуміти. І цей контракт має свої переваги та недоліки, їх подивимося. Давайте для замовника які переваги. Тобто в нього все передбачувано. В нього є певна сума грошей, $3000, він заплатив, він все знає, його не хвилює. Там $3001 він не буде платити, бо в нього є, і він одразу це було прописано. Да? У нього є фіксовані терміни, замовник може бути впевнений, що проєкт буде завершено вчасно, так само це на початку все проговорюється. І виконавець зацікавлений у максимальному швидкому та ефективному виконанні проєкту, щоб І давайте подивимося, які ж є переваги та недоліки даного типу контракту. Почнемо з переваг. Для замовника які переваги? Що в нього є передбачуваний бюджет, в нього є $3000, і $3001 він не буде платити. Він заплатить $3000, бо ви одразу проговорювали. В нього є терміни, бо ви компанія, і ви сказали, ми будемо робити цей проект 3 місяці. 3 місяці і півдня, чи там 3 місяці і 5 днів. І півдня можливе, а 3 місяці ще може і 5, або там і 2 тижні, мабуть, неможливо. Тому замовник тут якби так, на коні. Які недоліки можуть бути для замовника? Жорстка структура, внесення змін до проєкту після його початку може бути складним і дорогим. Тобто, дивіться, коли замовник сказав певну суму, що треба виконати, то ця сума вже, скоріш за все, не буде редагуватися, тому що виконавець, IT-компанія, ви як проєктний менеджер, ви сказали, що ви за 3 місяці зробите ось цей об'єм робіт. І ви розраховуєте, що ось цей самий об'єм робіт треба, ви зможете за 3 місяці. Якщо замовник придумає щось туди додати, то, скоріш за все, ви вже не візьмете це в роботу, бо ви скажете, ось ви платите нам $3000 за ось цей певний об'єм робіт. Все,
Куди? Додатковий об'єм робіт не підходить. Ризик непередбачених витрат. Якщо виникнуть непередбачені обставини, які потребують додаткових робіт, замовнику доведеться нести додаткові витрати. Ось, тобто, якщо ви, замовник, захочете додати ще якесь щось додаткове, то виконавець, IT-компанія скаже, ну все, ми 3000 ми робимо за той об'єм робіт, який ви нам запропонували, а те, що ви хочете додатково, ну, будь ласка, оплачуйте додатково. Тому що ви одразу проговорили на певний об'єм робіт. Тому, коли замовник хоче працювати за цим контрактом, в нього мають бути чітко визначені вимоги, все, що він хоче. І все. Він має дати ці вимоги і більш туди, скажімо так, не совати нос. І тоді буде все гуд. Якщо ми говоримо про виконавця, про IT-компанію, або про вас, проєктного менеджера, хто веде проєкт, що в нас? Чітка структура, чітко визначені обсяг робіт, терміни, ціна та полегшить планування. З особистого досвіду скажу, це найпрекрасніший тип контракту, коли вам замовник дав, і все, і ви робите. І він туди не сує носа, і він не додає, і він не змінює. Це просто прекрасно, просто. Ти собі сідаєш, плануєш все, і команда працює, розробники не нервують, все прекрасно, тому що ніхто не підкидує туди дров, і ніхто не ламає існуючий функціонал і каже, я ще оце хочу, а це хочу переробити. Тому це класно реально для нас, для менеджерів, для компаній, ну ось цей плюс. І для вашої команди. Можливість отримання заробітку, якщо виконавець може виконати проєкт швидше та дешевше, ніж заплановано, він отримує додатковий прибуток. Тобто, якщо ви сказали, що цей проєкт ви зробите, який в $3000 там за 3 місяці, а тут бац, ми взяли, до прикладу, якихось там розробників, які суперкруті, у них є гарні там знання, навички в тому, що вони розробляють, і вони його зробили за 2 місяці. Ну і прекрасно. Цінник не змінюється, на 3-й місяць вони собі взяли інший проєкт, компанія отримала додатковий прибуток, тому що за 1 місяць вони зробили і цей проєкт, і ще новий. І які є недоліки? Ризик збитків. Якщо проєкт буде виконано довше або дорожче, ніж заплановано, виконавець може понести збитки. Тобто виходить, що якщо ви спочатку виконавець, IT-компанія оцінила, що проєкт буде робитися в 3 місяці, а потім щось пішло не так і він затягнувся на 4, то вже той 4-й місяць ніхто вам не оплатить, і компанія має оплачувати свого кармана, і це якраз є збиток. І складність оцінки вартості на початковому етапі може бути складно оцінити точну вартість проєкту, і що може привести до проблем як для замовника, так і для виконавця. Що ми тут маємо? Що на початковому етапі, коли вам надаються вимоги, то компанія може, до прикладу, сказати, ми зробимо цей проєкт за 3 місяці, і ці кошти ок, але може потім щось піти не так, і компанія дивиться, тут за 3 місяці ніяк, тому що тут цей функціонал по, захисту відео, відскачування, він настільки, важкий, що ми ще 3 тижні будемо над ним працювати. І це є недолік для компанії, тому що виходить, що ці 3 тижні ніхто не оплатить, і будуть проблеми. Треба буде розказувати замовнику, чому перелімітили цей проєкт на 3 тижні довше робите, і компанія потрапляє на гроші. Чого? Тому що ці 3 тижні ніхто не оплатить, розумієте? Тому це тут такий плюс і мінус по цьому контракту. Рухаємося далі, коли ми використовуємо даний контракт, коли маємо чіткі вимоги та обсяг роботи, коли ми маємо строгі терміни та бюджет, і коли ми маємо там чіткі, коли проєкт підходить. Контракт з фіксованою ціною підходить для проєктів, що поділяються на чіткі етапи з визначеними результатами. Коротше, грубо кажучи, коли замовник вам приходить і дає все як на блюдечку, там все чітко прописано, чітко, що треба зробити. Ви чітко бачите, який об'єм роботи. Ви можете це все поділити на чіткі етапи, що за чим, як буде рухатися. І ваша технічна команда може класно оцінити терміни, що ми це зробимо за 3 місяці. І ви порахували, що ці 3 місяці ось стільки коштують, то ми використовуємо. Це Fixed Price, мабуть, це популярний тип, але не знаю, наскільки часто. До прикладу, в моїй практиці за 2,5 роки роботи не так часто пролітають Fixed Price, але є. Є. Частіше інший тип контракту, але вони є ці. І з ними працювати в рази краще, тому що там все обмежено наперед, і ніхто, скажімо так, не докидує нічого. Не знаю. Може, десь з якогось боку
трохи скучно працювати, але класно. Для команди це класно. І для вас це класно, тому що ви просто чітко знаєте, що треба зробити, і все. І ніхто туди, скажімо, палки в колеса не сує. Чого я так кажу? Тому що ми подивимося зараз цей тип контракту, і ви подивитеся про ці палки в колеса, наскільки це може бути важко. Значить, що таке Time and Material? Це поширений тип контракту, який використовується при розробці програмного забезпечення, і замовник оплачує виконавцю фактично витрачений час за роботу над проектом. Тобто тут, виходить, трошки не так. Якщо в першому випадку є наперед визначений об'єм роботи, які треба зробити, і терміни, то тут цього немає. Значить, зараз подивимося спочатку, що воно таке, і розглянемо детальніше. Що тут? Оплата за фактично виконану роботу. Замовник оплачує тільки за те, що треба буде зробити. Цей контракт, він дуже гнучкий, тому що протягом роботи можна вносити зміни. Оце те, що я казала, палки в колеса. Це може бути такі зміни, що ви робите, щось бать, замовник заскочив до вас. О, ні, не так, не туди, стопорим. Все стопорим, ребята, робимо по-новому. І оце, звісно, таке... не дуже. І команда ваша нервує, якщо це часто. Якщо це інколи, то це гуд. Якщо це часто, то і команда, знаєте, це таке собі. Прозорість. Замовник чітко бачить все, за що він платить, скільки витрати, чітко фіксується. Ну, для цього треба тайм-трекери всякі. Це такі штуки, які фіксують там роботу. Коли людина працює над цим проектом. І подивимося переваги та недоліки даного типу контракту. Якщо ми говоримо про замовника, то перша із переваг – це гнучкість. Тобто протягом цього контракту замовник може вносити щось додаткове, і команда буде це виконувати. Ну, до прикладу, робиться якийсь веб-сайт, і замовник каже, а ні, я ще хочу додатково туди сторінку, де ми будемо розміщувати новорічні товари. І команда бере в роботу це. Або там, я не знаю, я хочу таке, але з перламутровими пуговичками, да? І це береться в роботу. Тобто це для замовника плюс, бо якщо він не визначився з самого початку, або він хоче вносити всякі різні покращення, то це можливо при даному типу контракту. Прозорість замовник чітко розуміє, за що він платить. Ну, частіше за все, це звіти вигружаються, що було зроблено. Ну, на якийсь певний період часу, може там раз в тиждень, раз в місяць, і замовник бачить, за що він платить, і він платить за цю роботу. Оплата лише за фактично виконану роботу, немає ризику переплати за невиконані роботи. Тобто, коли ми говорили в минулому прикладі, що якщо компанія спочатку сказала, що вона за 3 місяці це зробить, да, і замовник заплатить $3000 за 3 місяці, то а компанія зробила по факту за 2, тому що там були якісь дуже класні у них технічні спеціалісти, то ще 1 місяць, виходить, замовник заплатив, а компанія нічого не робила. Тобто компанія на цьому виграла. То в даному типу контракту такої штучкенції немає, тому що замовник платить вам за виконану роботу. Недоліки, які не передбачуваний бюджет. Ось скільки всякого покращень, додатково все, що не буде додавати замовник, а він буде за це платити. І наперед ніхто не знає, компанія не може наперед оцінити, скільки це буде коштувати, бо ви не знаєте, що в голові у людини, і що вона може вам докидувати, да, які вона хоче додатково, що вона там хоче. І ризик неякісної роботи – це другий недолік для замовника, це може бути таке, що замовник не зацікавлений, щоб швидко все зробити, і буде тягнути. Тобто задачу можна зробити за 5 годин, а вона робиться за 10, за 12. Оскільки замовник платить за певну кількість годин, то виконавцю це буде на руку. Типу, знаєте, за 12 годин заплатять замість 5. Класно. Ми за 5 заробили, а інший час ми куримо бамбук, але нам за це заплатили. Тому для замовника це може бути типу мінусом. Якщо ми говоримо про виконавця, про IT-компанію, то що? Можливість отримання додаткового прибутку, все, що додає до проєкту замовник, за це буде оплачено. Тобто я хочу ось це з перламутровими пуговицями за ваші гроші, будь-який каприз. Да? І ви собі робите оцю штуку з перламутровими пуговицями, замовник вам платить. Для виконавця це плюс, тому що він має додатковий прибуток. Який є недолік? На початку дуже важко оцінити вартість загально, тому що IT-компанія не знає, ну, ви отримуєте
перелік, що має бути зроблено, але ви не знаєте наперед, скільки додатково чого буде додано до цього проєкту, тому важко оцінити вартість на початку. І якщо вартість ця має бути прописана там в контракті, то це важкувато зробити з самого початку. Ось такі є переваги та недоліки, і коли ми їх використовуємо, ці типи контрактів, коли вимоги не чіткі, коли спочатку надаються вимоги, але вони такі, ну я хочу таке, таке, а таке, або ще якесь п'яте, але точно не знаю, може ми подивимося в ході розробки, Ось, тому це... Якщо в першому випадку нам треба побудувати міст, і там чітко прописано, який має бути міст, і ми працюємо по fixed price. Заплатили за міст стільки-то грошей, все, міст пішов на будівництво. А тут я хочу такий-то сайт, але на цьому сайті може бути сторінка для продажу новорічних товарів, може не бути, а може бути перламутрові пуговиці, а може ми ці пуговиці перекрасимо фіолетові, неважливо. Ну, коротше. І коли ось таке бла-бла-бла, то краще використовувати цей тип контракту. Проекти довгострокові – це ті, які йдуть роками, де додається функціонал, міняється щось, то там теж краще time and material. Не знаю, купа прикладів, з якими ви кожен день у житті зустрічаєтеся. Там той самий Інстаграм. Бачите, там завжди якісь оновлення є. Те поміняли, все поміняли. Скоріш за все, там ось цей тип контракту, де компанія, я не знаю, як вона називається, хай буде компанія Інстаграм, має ті-компанія, яка робить їй цей Інстаграм. І ця антикомпанія щось додає завжди. Так міняє, і ось ці керівництво Інстаграму йде в IT-компанію, каже, наші користувачі хочуть завантаження фото. І ця компанія робить завантаження фото. Скоріше там за все цей тип контракту, бо додаток Інстаграм, він, скажімо так, живий, динамічний, там завжди щось міняється, да? І там ж завжди щось додається. Тобто це не так, як побудував міст, все. Закрився проєкт, і по мосту можна їздити. То тут воно щось, так в минулому році було одне, в цьому році інше, в наступному році третє. Тут, скоріш за все, у них ось такий тип контракту. Коли потреба гнучкості використовується тип контракту, це те саме, що коли ми одразу не знаємо, що ми хочемо, і ми хочемо вносити зміни протягом цього контракту. І обсяг робіт нечіткий. Проєктний менеджер не знає до кінця, що він буде робити. Це десь трохи таке, якщо порівняно з першим типом контракту, коли в нас нечіткий обсяг роботи. З одного боку це цікаво, тому що ти там кожен раз щось нове, а з іншого боку, якщо багато проєктів і ось дуже нечіткий обсяг робіт, і по кожному проєкту замовник щось докидує, то інколи це важкувато заменеджити цей великий об'єм роботи, там щось додали, там щось, там. А коли це все в один момент додається, ребята, це такі овертайми бувають, це я вам зі свого досвіду. Це просто треба сидіти по вечорам чи в суботу, щось придумувати, тому що всі замовники в один момент хотіли щось покращити. Це коли ми розказували про недоліки професії проєктного менеджера, це от один з недоліків, де реально треба під це підлаштуватися. І подивимося фактори, які впливають на вибір контракту. Перший – це тип проєкту. Для складних проєктів з невизначеними вимогами time and material краще, для проєктів простих, де вимоги визначені, fixed price. Да? Тобто, бо в цьому замовник може докидувати додатковий функціонал, додавати щось, покращувати. В другому типу контракту fixed price не може. Якщо вже може, то буде за окремі гроші платити це. Далі, fixed price забезпечує фіксований бюджет, time and material бюджет не можна розрахувати з самого початку. Fixed price тут має жорсткі терміни, time and material може бути і роками. Інстаграм, до прикладу, проєкт Інстаграм, який я наводила приклад, да, він йде роками, і там є якісь зміни, і я думаю, що вони працюють по time and material. І рівень довіри впливає. Високий рівень довіри дозволяє використовувати time and material. Чого так? Коли замовник вам довіряє, він не буде думати про те, що десь ваша команда чи зашарилась, чи ви не по-чесному оцінили і так далі. І він буде з вами використовувати time and material fixed price, коли низький рівень довіри, коли чітко треба, коли вас не знають, коли ви перший раз, коли ви просто там знайшли, ваша компанія перший раз, до прикладу, виконує. Тому ось це теж такий показник, яким чином вибирати контракт.
І подивимося, порівняємо їх. Да? Fixed price – ціна визначена наперед, time and material – ні. Терміни тут фіксовані, тут гнучкі. Ризики. Fixed price має високі для постачальника, низькі для замовника. Time and material навпаки. Високі для замовника, низькі для постачальника. І гнучкість. Fixed price – низька гнучкість, time and material – висока гнучкість. Друзі, ось ця порівняльна табличка, ось ці фактори, це треба запам'ятати, записати. На співбесідах точно будуть запитання про Fixed Price і Time and Material, щоб їх розрізняти. Запитання можуть бути в дусі. Ось у вас такий тип проєкту, який ви тип контракту виберете. І вам просто завдання дадуть, і вам треба буде вибрати тип контракту. Тому хто прослухав як наче радіо, да, то поверніться і передивіться ще раз, тому що це важлива штука для проєктних менеджерів. Да, можливо, з самого початку вас не будуть залучати в це, але потім ви будете розуміти тип контракту, яким ви чином працюєте, тому що від цього залежить, як буде організована робота всередині вашої команди. І ось чим воно відрізняється, да, порівняльна табличка, це важливо розуміти, знати, запам'ятати, записати. Ну, або я вам вже казала, що в мене є методичка, там все записано, можна її придбати. І давайте підведемо підсумки, що ми проговорили в сьогоднішньому уроці, що IT-контракт – це юридична угода між замовником та виконавцем, яка регулює співпрацю з наданням послуг, що контракти мають свої елементи, договір, предмет договору, терміни, вартість, відповідальність, чия це власність, конфіденційність та умови розірвання. І що найбільш популярні є два типи контракту – Fixed Price і Time and Material. Fixed Price – це коли нам треба побудувати міст, і замовник каже, ось що має бути побудовано, ось вам вимоги, ось вам архітектурні якісь там малюнки, да, як це має бути, ідіть працюйте. І все, і у вас є 3 місяці, і у вас є бюджет $3000. Все, ідіть будуйте. І це Fixed Price. І в нас є Time and Material, коли треба зробити якийсь сайт, де додати ще 5 сторінок, а може не додати, а може відняти, а може з перламутровими пуговицями щось додати, а може ще, то це буде Time and Material, тому що ми до кінця не знаємо, що ми хочемо. Або це якийсь Інстаграм, який одвічно, да, там оновлення є, оновлення. Тобто це не чітко визначені з самого початку вимоги. Вірніше, вони визначені, вони просто міняються, або додаються, або покращуються. Тобто, але ми не знаємо, коли це все завершиться, коли Інстаграм завершить своє існування. Ми не знаємо, коли міст побудувати, ми знаємо, бо в нас є чітко, а тут ми не знаємо. І в цьому різниця. Да? Fixed Price підходить для проєктів з чіткими вимогами та термінами, Time and Material для довгострокових та гнучких. Тобто Time and Material – це може бути роками, щось там мінятись. Отже, це треба запам'ятати, це треба знати, це треба розуміти, під який проєкт, який тип контракту краще брати і чим вони відрізняються. І теми для самостійного опрацювання почитайте в Гуглі, почитайте про види цих контрактів, можна більше глибше про Fixed Price та Time and Material прочитати. Тут я написала типові помилки при укладанні. Можливо, при укладанні не дуже треба проєктним менеджерам, але тому що ви не ви укладаєте, але для загального розвитку можна це подивитися. На цьому в мене все. Як завжди, я вам пропоную QR на свій сайт, Instagram, Telegram і на методичку, де є конспект всього цього курсу і даного уроку включаючи. Дякую всім за увагу, буду вдячна за лайк та підписку на канал і до зустрічі на наступному уроці.